Смажена котлета і булка зі скоринкою. Так легко готується апетитний гамбургер. Вперше це поєднання продуктів запропонували ще у 1900 році в Америці. На булочку ми наносимо горчицю, кетчуп, немного маринованого лука, огурець маринований. І котлетку. Накриваємо верхньою булочкою і готово. Століттями рецепт вдосконалювався, і по факту правнуками гамбургера є відомі нам чізбургери, чікенбургери, фішбургери і решта авторських варіацій. Менсбургер, на мій взгляд, це найвкусніший, або один із найвкусніших бургерів нашого заведення. Для його приготування ми візьмемо соус, жарені свіжі гриби, вяленые томаты и большую котлету. Все это мы накрываем хорошим сыром чеддер. На булочку наносим соус. Закрываем. И наш вкусный бургер готов. Страва п'ятихвилинка. Швидко і з'їсти можна будь-де, що безумовно цінують любителі фастфуду. А що про таку звичку говорить нутриціологія, наука про харчування? У мене класична рецептура, а у вас вдосконалена, тому я пропоную спробувати. Для нашого експерименту ми взяли два бургери. Один із закладу громадського харчування, інший з мережевого магазину. Ну, мені не подобається цей вкус. Я не привык, ну, я уже отвыкла от этой пищи, я такую пищу не использую в ежедневном применении. В мясо как раз вот в состав майонеза добавляется глутамат натрия. Это усилитель вкуса, который вызывает пищевую зависимость. И мы постоянно хотим эту пищу, возвращаемся к ней снова и снова. Полезного тут ничего нету для нашего организма, нам нужно пищевые волокна, энзимы, ферменты, да, все. А если человек каждый день это все кушает, это все. Швидкі вуглеводи, зайві калорії, відтак загроза ожиріння. Такий сценарій пророкує нутриціолог, якщо зловживати неправильною їжею. Є рецепти. Рецепти натуральних веганських бургерів, чізбургерів. Вот, пожалуйста, по рецептам дома пойти купить продукты, полезные для здоровья, спечь булочку, сделать фарш, купить зелень. Або ж принаймні обирати готові бургери у перевірених місцях, де не економлять на якості продуктів. І обов'язково не надто часто. Луїза Шубіна, Артем Герасимов, Ігор Бахіркін, ТВ5.